Вітаю всіх глядачів на каналі Кінобаза Полупотки. І сьогодні в нас день такий насичений. Саджаємо картопельку. Зі мною в парі працює Елінор. За кермом, як бачите, я. От, а за кермом розпашника мій чоловік. Так як наш трактор досі на ремонті, так склалося, довго йдуть до нього запчастини. Ми наш прицепчик тракторний переробили на пароконний. Бачите, як я дійшла, зараз покажу трошки ближче, як ми його зробили. Жорстка зцепка, бачите, як під трактор. Такі дві розтяжечки на цепах для того, щоб дисло не падало, як бачите, воно зафіксовано на одній висоті. І зараз запряжемо нашу пару. Ось така у нас вийшла пара з Елінори і Бели. Зараз доодягаємо вуздечки і нові вожі. Параконні вже придбали, тому що наші сперли рашисти. Тож будемо рушати. Белла та Елінора останнього разу запрягалися, коли ми знімали відео про сані. Це було аж перед війною. Та як бачите, вони працюють злагоджено та красиво вдвох в парі. Кому подобається наше відео, для нас найкраща підтримка – це вподобайка, комент та підписка на наш канал. А хто хоче постійно бути в курсі наших нових відео, то тисніть на дзвіночок. Поки ми з чоловіком саджали картоплю, а також чоловік ходив доїти корів, я досаджувала картоплю. Діти, подивіться, що нам приготували. Це смажені вішенки. Всім смачного! Вже під захід сонця ми завершили посадку картоплі, точніше її посів. Зараз, бачите, вона за мною вон, посіяна, і зараз будемо загортати також конем. Взяли отаку борону, одну велику, одну маленьку, і будемо нею грябати. Да, Луня? Отако воно виходить. Як бачите, картоплю загортає прекрасно. Виходить ось так, рівнесенько все, гладесенько, потім будемо вже просапником огрібати, і тоді знову з'являться такі бугорки. Завершили посадку картоплі! Ура! Ура!
Перемога України наближається. Як бачите, рясно заквіт кущик лохини. Хто не бачив, як її правильно посадити, передивіться наше відео. Знайшлась нарешті комаха, яка запилює прекрасні квіточки лохини. Сьогодні купили агроволокно по інтернету. На базарі воно дуже дороге. Купили його 100 метрів. Шириною 3,20, по плотності 50, не пам'ятаю, як воно правильно називається. Зараз увійду, де тут його етикетка, ну крутони етикетку. О, щільність називається. Бачите, 50, отаке агроволокно. Для того, щоб простіше було трошки на городі, тому що я не встигаю, чоловік вічно на роботі. Оце просто прийшов в кадрі заснятися. Завтра знову зранку на роботу. От. І знову в сутки не побачу його вдома. Тож так. І тільки сьогодні ось прийшов, вирішив, що він мені допоможе. Агроволокно відрізати. Подивіться, яке воно. Гарне, гарнюні. Бачите? Коти поки, як ото білий спанбон, тільки більш такий щільний. Так, да, більш щільний за спанбонд. А так схожий. Да, по волокну він дуже схожий, як спанбонд. Так, ну що, відрізаємо і йдемо на город саджати капусту. Вирішили проекспериментувати і під оце чорне покривальце, яке ми закупили, посадити капусту, потім посадити томати. Бачите, які вони у мене гарненькі. Це моя розсада, яку я самостійно виростила. От, для того, щоб зменшити кількість роботи на городі. А це ось, подивіться, часник. Хто бачив наше відео, як ми його садили, хто не бачив, я додам у коментарях методику, за якою ми саджаємо часничок. Як бачите, я не прибираю зовсім кінський навоз з грядки, і він так буде тут лежати аж до самого прибирання часнику. Цибулю попередньо перед посадкою замочила в розсолі, так робила моя мама. Її мама, це традиція, для того, щоб цибульку максимально не їла цибулькова муха. Є така заразна штука, яка постійно під'їдає цибулю. Так, для того, щоб вона її не під'їдала, або це треба в якомусь протикорладному засобі вимочити за 2-3 годинки до посадки, або отак традиційно дідовським, як кажуть, методом у розсолі. У цьому році нам надали 2 таких пакетики із насінням гуманітарної допомоги. Що було в цих пакетиках? Значить, отакий бурячок по пакетику, редиска по пакетику, чорнушка по пакетику, цибулька. Морква по пакетику. Бачите, я вже чернушку, редиску, бурячок, це я посіяла. Так, що тут ще є? Горох по пакетику. Кріп по пакетику. Гурки, які вічно в мене не ростуть. Побачимо, як виростуть чи ні. От, так, і ще щось. Ага, щавель. І отакі кабачки. А ще отакі цікаві гарбузи. Усе з вами посадимо і перевіримо, наскільки ефективно ці насіння проростають. За
агроволокном відразу посіяла. Два рядочки буряки запам'ятовуємо. Два рядочки тут у нас чернушка разом з редисом. І зараз, я думаю, що буде два рядки от такої от моркви. Насіння перемоги. Ну, моркви у мене вийшло 4 рядочки. Дуже багато насіння, тому так. До пакуночків насіння перемоги мені потрапило огірок малиш F1 і огірок роднічок F1. В малишу тут у нас 8 насінин. Ну, якщо вони зрідуть, це в мене буде супер урожай. У роднічку аж 13,5 насінин. Як сказав чоловік, хтось надкусив. Так у нас вийшло грядочка з капусти ранньої та наших помідорчиків. Будемо чекати на результат. По краю агроволокна, бачите, наробила дірочок. І отак роблю отвір у земельці палочкою. І посіяла оці ось огірочки. Експериментально. Побачимо, будемо спостерігати, може щось і виросте. Так само, як ми нарізали рядочки під картоплю, зараз робимо такі самі рядочки під бурячки. Цибулька, бачите, наче ожила, така гарна, красива після маринування. От зараз я її отак саджаю, нарізала сапочкою декілька рядочків і отак саджаю достатньо густенько, бо в мене велике міжряддя, тому вона 100% поросте. Експеримент минулого року це доказав. В протилежному кутку свого городу посіяла отакий гарбуз. Отак я його посіяла тут куточком, щоб легко було обробляти. І щоб, якщо він захотів повзти, повз сюди в травичку. А з іншої сторони, біля грядок, там кабачок перектар. Перед тим, як зрізати і смачно поласувати вішанками, вирішила вам показати, які ж вони величенні повиростали. Оце, пам'ятаєте, ці пакети прозорі, які ми з вами садили у попередньому відео про вішанки. Хто не бачив, перегляньте, дуже цікаво, як їх можна виростити і які вони зараз величенні. Ось, порівняємо, це моя рука, ось кладу, і це ось така величенна лопасть самої вішанки. Отака величенна глива наросла, це з одного отакого прозорого пакету. А цей чорненький розвивається. Там, он, бачите, ще багатенько на ньому малесеньких грибочків. Значить, як ви пам'ятаєте, ми посадили в 8 кілограм субстракту. Невеличку кількість, десь плюс-мінус 300 грам міцелію. І зараз зберемо грибочки. Ось цю місочку. Місочку я зважила, вона важить 282 грама. І розберемось все ж таки, чи вигідно, бо мене питали мої підписники, вирощувати дані грибочки. Вони легенько самі відриваються. Складаємо. Такі гарнюсінькі. Бачите, які гарні, красиві. О, подивіться, яка краса. Просто супер. Так, зайве оберемо. Для якості експерименту.
ближче покажи, як он ростуть. Малеча як росте. Дирочка там внизу, і он вони ростуть. Малявки такі самі як ось. Які здоровенні лопасті наросли. Тобто це перший врожай, це не другий, не третій, це перший врожай. І як я вам казала, перший урожай буде плюс-мінус 70% від загального. Тобто зараз ці всі мішечки з субстрактом ми залишаємо, поливаємо, підтримуємо температуру повітря 15-16 градусів плюс, і вони продовжують нам народжувати такі прекрасні грибочки. Так, ідемо зважувати. Вага грибочків разом з місочкою, як бачите, 2 кілограми. Віднімаємо 280 грами. І отримаємо 1 кілограм, 780 грам ось таких прекрасних грибочків. Чоловік пройшов, просіяв всі рядочки буряком. На цей весь наш город пішло кілограм насіння буряку. І зараз Белою традиційно це все загортаємо, так само, як ми робили з картоплею. Забирають речі нарешті на музей. Хвостовик, ага, те, що викопали хлопці. Хто не бачив відео, додам його в коментарях, як вони його копали, рили. Він так упав, що там добив аж до самої води. Аж вода проступила. О. Все, поїдемо в музей. Залишки від птурів наші також їдуть. Катушка, та ви все пам'ятаєте, все, що їде, ви все пам'ятаєте. На відео ми показували, все, що знаходили, все віддаємо. Традиційно для наших підписників проводжу прогулянки лісом та полем. Весна оточує нас та надихає на перемогу. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня.